Нині на території Луцької громади курсує 110 тролейбусів та 86 автобусів. З понеділка вирішиться доля ще одного маршруту номер 25. Відтак, мешканці вулиці Володимирської та села Великий Омелянник матимуть нормальне транспортне сполучення із містом. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук у вечірньому зверненні. Окрім того, вже сьогодні за парковку автомобілів у невстановленому місці у Луцьку штрафуватимуть. Сьогодні відновили складення адміністративних протоколів за порушення правил паркування, тому що, на превеликий жаль, є дуже багато порушень, є випадки, коли просто в клумби заїжджають, псують комунальне майно. Лише на проспекті Волі складено за 3 години більше 30 адмінпротоколів про порушення правил паркування. Звертаюсь до усіх, і до лучан, і до гостей нашого міста, до вимушених переселених осіб не порушувати правила паркування і дотримуватися порядку в нашому місті.